Друзі, усім добрий день. Сьогодні субота, ми знову на Карбазарі, починаємо зйомку, але в нас ще є цікавий екземпляр. Зараз дивимося автомобілі, зараз трішки зазнімлю процес, як він відбувається. І що, Любомир, приблизно можна сказати? Мальована. Мальована, освіжили її всю, але бита так, сильно. Є шофом, де акумулятор, ми бачимо ззаді багажнику, у безпеці ціла, в принципі, ну, немає потужки. Проблеми явної немає, машина? Зміни лобове, вікна всі рідні, в принципі, що пасувало, бо є на підйомник, подивитися, що під низом твориться. Тобто, пороги, тобто так. Попередній просто... огляд дає, не дає негативу. 99 рік. Що ми, в принципі, не може бути не мальовано і не видно, тобто є нюанси. Це сама питання. Все далі треба тільки цінувати. Так, сама питання, тобто подивитися, що покраще, попробувати коробка, бо коробка автомат. На BMW дороге обслуговування. З власного досвіду знаю. Два рази мав ситуацію. Так що попробувати коробку, попробувати. Компресію поміряти, звірити ходову, подивитися, підняти, подивитися, в якому стані пороги, які нижче, тобто, чи якісь сліди зварки, то все. Рекомендація для покупців таких автомобілів – детально перевіряти автомобілі. Дуже детально перевіряти такі автомобілі. Тому без сервісу не купляти все ж таки, правда? Стопудово, так. Має бути якийсь спеціаліст, тобто майстер, який розбирається в таких машинах, поїхати перевірити і мати відчистити збоку. Бачите реальну картинку, що ти купляєш, за які гроші, тобто розуміти, це таке чітке бачення. Друзі, в нас сьогодні ознайомлення з автомобілями, але є маленьке зауваження від працівників Карбазару. Добрий день вам. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається, щоб ми почули? В нас є безкоштовна парковка для наших відвідувачів, де можна поставити машину. Але вже бачу, не перший раз трапляються такі ситуації, коли ставлять на безкоштовну парковку машину і її продають. Ми вкладаємо гроші в базар, ми якось розвиваємося, запускаємо рекламу, і нам це дуже неприємно бачити, що люди хочуть, скажімо так, обманути, десь схитрити, вони тим самим, ну, обдурять. У мене є в'їзд ось тут, оце зараз ця парковка, ось ця, вона є безкоштовна, от зараз бачимо, так, по ліву руку безкоштовна, по праву руку є платна продажа, і люди стараються... Шкода Фабія. 1.4 бензин 2007 рік. Нам попадається Шкода Фабія 2008 року. 5800. Ах, трошки не той двигун. Ну, але вже нехай буде. У нас така інформація. Механіка. Потихеньку йдемо далі. Сергій Пасат B6. Ну і там ще хтось хотів. Маємо таку можливість. Ми покажемо. 2007 рік. 7200. Телефон є. Автомат, коробка на тканині. Йдемо далі. Давайте ми до Опеля доберемося. Зафіра. Дуже цей Опель. Всі питають, давайте ми його покажемо. На тканині. І на механіці. Мерседес Єшка. 11-й рік. 14900, там бачимо якусь там таку ціну на автоматі, комбінована шкіра. В кадрі в нас Opel Astra, 2008 рік, 5900, телефон на екрані, механіка, тканина. Йдемо до Шкоди, 2007 рік, 7800, телефон є. Так, автомобіль, Mitsubishi, щасливий власник біля мене, я все сам розкажу. Четвертий рік, 8500, і вся інформація на екрані. Салон, так. Механіка. Відкритий вас, хлопці, автомобіль? Так, відкритий. Давайте. Ось так виглядає машинка. Алькантара, все серйозно. Так, давайте Кашкай також покажемо.
У нас зима на носі, кашка є якраз актуальний. На зимовій резині. Відразу на зимовій резині 900. Бачимо, так? Ось так виглядає автомобіль. Друзі, а що ви вже покидаєте, продали? Ну, думаю, що так. Все, вітаю вас. Але ну, я ще не знаю, що... Тримаємо кулаки. Давай, гарних продаж. Ви ж, люди щось продають, щось відбувається. Давайте ми такого візьмемо. X-Trail 2008 рік, 10800, телефон є, механіка, тканина. Opel 2008 рік, 6450, Astra. Mazda 3 Victor, 13 рік, бачу 11. Автомат на тканині. Йдемо далі. Фабію просили не проходити. Фабію ми також покажемо. П'ятий рік, 5800. Passat. Як у нас всі пішли автомобілі, всі як під замовлення. 2007 рік, 8200, B6. Телефон і автомобіль. Ну і Audi. Audi ми також покажемо. 13 рік. Ціни, на жаль, немає. Дизель 2.0, телефон є. Шкода. А сьома 14 рік, 13900, телефон є. Так, друзі, в нас Peugeot в кадрі, власник біля мене. Розкажіть, будь ласка, щось про машинку. Вона офіційна, куплена в автосалоні. Офіційно, так? Так. 12 рік. Початок 12-го року там. Він з 12 місяць. Ага, я зрозумів. 8 тисяч, ну так в паспорті 11 рік, так? Так. А вони, як завжди, той рік забирають в людей. Так. При постановці відкривати, будь ласка. Панорама, максимальні комплектації. 1.6 дизель. Угу. Astra, друзі. Прямо по курсу. Ми не можемо її пройти, в нас дуже багато таких машин запитують. Добрий день вам. 11 рік, 8 тисяч. Все решту бачимо на екрані. Це в нас механіка на тканині. Пікасо. В кадрі інформація є. Ось так виглядає автомобіль. Хтось там в нас... Пам'ятаю, були такі побажання, от прошу, інформація. А ми йдемо далі, друзі. Попереду ще є автомобілі, трошки роз'їжджаються, все ми не встигаємо показати, на жаль, але щось та є. Так, ну що, в нас в списку було побажання на такий автомобіль. Власник, ходіть сюди ближче. Ми тільки що дивилися, правда, навіть зараз ми... Чи то з іншої сторони, давайте. Бачимо, Володимир, Grand Scenic, прямо перед вами. Власне, каже, що машина заводиться, так? Заводиться на повній комплектації. Колеса накачані. Накачені. Йдемо трошки веселіше, розкажете щось. Є титанові диски, файно. Ще що є в машині? Ходіть сюди. Як вас звати ще, скажіть? Володимир. Володимир, пішли ближче. Музика у вас грає чи ні? У мене. Нас забанять з такою музикою, виключай. Хлопаки, з вами бізнесу не зробиш. Друзі, ви знаєте, ходжу по ринку і бачу, реально є автомобілі, яких колись в нас не було. На сьогоднішній день їх є досить багато. Це от один з тих автомобілів. 9-й рік, 7500, телефон є, механіка на тканині. Чому, напевно, цей автомобіль людям подобається? Я думаю, що вони семимісні і дають більше можливостей. Ну, ми йдемо далі, йдемо на Фабію. 8 рік, 5200, телефон є. Все показуємо. Volkswagen Caddy в кадрі. Ми його також не пройдемо. 8 рік, 7300. Ну що, в нас були побажання на кросовери. Зима на носі, друзі, готуємось. Я бачу, що тут вже зимові шини. 11 рік. 14400 на механіці, бачу, і на тканині.
Знову Шкода, знову А5. 10-й рік, 8750 телефон. Є. Механіка на тканині. Opel Astra J, 12-й рік, 9300. Телефон є, автомат на тканині. Passat B6. Бачите, сьогодні Passat його. Так як в нас було побажання, їх є багато. Ми їх і багато показуємо. 2008 рік, 7700. Механіка на тканині. І Шкода Суперб, трошки старша віком, 2005 рік, 6900, телефон є, автомат. Астра 9 рік, 6800. Так, Авенсіс, 9 рік, 9200. Пробіг, все решта бачимо на екрані. Це ви з механіка чи автомат? Автомат. Механіка. На тканині я бачу, так? Що по машинці скажете? Щось підкрашувалося? Підкрашуємо два елементи. Два елементи, так? Все решта в оригіналі. Угу. Ми розшукали Kia Sportage. У нас було таке побажання. 12-й рік, 12500. Бачу, що це в нас є механіка на тканині. У нас прямо по курсу Chevrolet Volt гібрид, перше покоління, 14-й рік, телефон є, 13800, автомобіль на шкірі. Шкода Фабія, це в нас дизель, наскільки я зрозумів в розмові, власник біля мене, підходьте ближче. Бачу, це у нас 10-й рік, 6600 на віддачу, телефон видно. Розказуйте, що то за машинка, звідки свіженько, я бачу, приєднана. Знімаючи на автомобілі. Наших доріг не бачила, так? В наших реаліях не побувала ще. Це, в неї все попереду. Так, да, в неї ще все попереду. Ну, але це залежить власника. Хтось буде ставитись акуратно, то вона не втратить дуже багато. Ну так, вартість машини вже нижче нема куди. Чим скажіть, спідометр не скручуване? Ні. Так, як воно є, це, так є. Це. Тобто є якісь там книжки? Значить, машина оригінальна, сервісною книжкою. Без пробіг. Все чітко, так? Все чітко. Добре. Без нюансів. Немає підкрасів, люди там хочуть щось ідеальне. Є заднє ліве крило підкарбоване. І все, так? Чисто космати трохи. Без шпаклівки, зрозуміло. Так, 10-й рік, 8150. Ігор, знайшли вам ту машину, вашу єдину, вона прямо перед вами. Ось так виглядає автомобіль. Я так розумію, це не ексклюзив, бо там ще було дописано, це звичайний, так? Але я думаю, варто на нього глянути і вам показати. Вже ваше рішення, наскільки вам ця машинка підійде. 11-й рік, 8100, 1.6 дизель. Все решту інформація на екрані. Відкрита машинка, власник біля мене. Закрита. А, відкрита. Оп, ось так автомобіль в салоні. Ось такий автомобіль. І відразу поруч Renault Scenic. Не пам'ятаю, хто сам, але також хтось за такий автомобіль писали. Ось машинка також в кадрі. Інформація є. 6600, 2007 рік. Механіка на тканині. В нас акуратне таке Рено. Машинка для міста, бюджетна. Бачимо ціну, так. 2008 рік, пробіг. 1.2 моторчик. Телефон є, сервісна книжка, власне каже, все також є. І, звичайно, ми ще заглянемо в салон.
Ось так виглядає автомобіль. Так, цікаво, хочеться показати, що тут трансформується багажник, наскільки мені пояснює зараз власник. Ось так. І що, він від'їжджає вперед, та під'їжджає сюди? Він піднімається, завертається по нарту. Ага, ще й так навіть, ну нічого собі. І тоді можна збільшити простір, так? Так. Друзі, усім дякую. З вами був Роман. Підписуємось на канал, нажимаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І не забуваємо ставити лайк. Усім успіхів, до побачення.